зону проведення антитерористичної операції вирушили співробітники Національної поліції України. 60 бійців зведеного загону особливого призначення та батальйону спецпризначення «Миколаїв» протягом місяця допомагатимуть правоохоронцям на Сході. Охоронятимуть громадський порядок в населених пунктах, працюватимуть на блокпостах та боротимуться з тероризмом і контрабандою. Нещодавно переважну більшість цих кремезних чоловіків миколаївці зустрічали із зони АТО. І ось знову 30 бійців зведеного окремого загону спецпризначення шикуються на плацу. Донедавна вони працювали черговими дільничними та слідчими, а зараз усі добровольці. У зону проведення антитерористичної операції відправляються найкращі, хто вже має бойовий досвід. Від нас чекають тільки мудрості, розуміння, почуття долгу і відповідальності. Вы уже в составе национальной полиции. Мы должны гордиться тем, что открываем это дело. И мы в числе первых. Поэтому на нас будут смотреть и с нас будут брать пример в дальнейшем. У Юрія ця ротація шоста. Кожного разу сина проведжають батьки. Мати Ольга Павлівна розповідає, вже майже рік кожного дня молиться за сина та усіх хлопців. Вже не перший раз. Переживаємо, хвилюємося за нього. Надіжда, що буде все добре. Повернуться наші хлопці живі і здорові. Заступник начальника головного управління Національної поліції Миколаївської області Євген Ковтун відзначив, що правоохоронці добре підготовлені та належно забезпечені усім необхідним для виконання службових обов'язків. Наші бійці підготовлені, постійно проходили тренування для виконання бойових задач. І сподіваємося, що всі повернуться живими і невредимими з Востока. Цього дня проведжали на Схід і бійців батальйону спеціального призначення «Миколаїв». Для більшості правоохоронців, які цього разу вирушили з Миколаєва на Схід України, таке службове відрядження не перше. Їх бойовий досвід додає впевненості й тим, хто ще не має власного. 20-річний Денис на Схід їде вперше. Вирішив продовжити сімейну справу. Уже понад рік його мама і старший брат несуть службу у зоні АТО. Вона з самого початку там. То есть у нее уже 8 ротаций, насколько я помню, есть. Точно так же, как и брат, в принципе. Молодий боєць розповідає, саме рідні підтримали його у прийнятті рішення захищати свою країну. А у батальйоні пройшов кваліфіковану бойову та медичну підготовку. Підготовлювали нас. Ну, в принципі, більша частина тут бувші міліціонери, тобто своє діло знають, ну і, само собою, неплохие наставники, можно сказать. Где не знаешь, подскажут, не умеешь, научат. Командир батальйону Володимир Ванько зазначає, за три тижні до відправки у зону АТО особовий склад пройшов курс підготовки для максимально ефективного виконання завдань на Сході. Отже, у професіоналізмі своїх бійців впевнений. Щодо поставлених командуванням завдань не сумнівається. Виконають. Поки залишається все те ж саме. Дежурство, охрана блокпостів, мостів. Вот в районе нахождения, скажем так, ну, месяц опять будем в тех краях находиться. За дисциплину я спокоен. Люди не первый раз, некоторые уже восьмой раз едут. Поэтому опытные, молодежь научен, все будет хорошо.